Холодна вода зробить тебе незламним. Це неправда. Майже. Холодний душ спалює жир, качає імунітет, піднімає тестостерон, дарує дзен, дисципліну і погляд переможця. Так каже кожен другий чоловік в інтернеті, який продає онлайн-курс. Слухай, я нічого не маю проти холодної води. Проблема не в ній. Проблема в тому, що навколо звичайного крана з написом «холодна» збудували цілу релігію. З пророками, ретритами і передоплатою. Спойлер наперед. Одна обіцянка – чистий маркетинг. Одна реально працює. І я навіть трохи зніяковів. А одна річ, за яку так моляться в спортзалах, насправді працює проти тебе. Поїхали! Улюблена обіцянка. Мовляв, холод вмикає всередині тебе таємну піч, яка топить сало, поки ти просто мерзнеш і страждаєш. Безкоштовний фітнес. Частина правди тут є. У нас справді існує бурий жир, така особлива тканина, яка не запасає енергію, а спалює її, щоб гріти тіло. Холод її вмикає. Звучить як мрія, я розумію. А тепер погана новина для мрії. У дорослої людини того бурого жиру жалюгідні кілька десятків грамів, не кілограмів, грамів. Навіть коли ти вмикаєш його по повній, він додає до денних витрат щось приблизно на рівні половинки печива. Печива, яке ти, скоріше за все, з'їси одразу після душу, щоб зігрітися. Так різкий холод підкидає норадреналін, і обмін речовин на кілька хвилин пришвидшується. Але це спалах, а не спосіб життя. Щоб схуднути на холодному душі всерйоз, тобі треба стояти під ним приблизно. Завжди. Холод не топить твій жир. Він просто робить тобі неприємно. А неприємно – це ще не тренування. Друга легенда. Гартуєшся холодом, і застуда обходить тебе 10-ю дорогою. Тіло – фортеця. І тут, на щастя, є на що спертися. У Нідерландах провели велике дослідження. Приблизно 3000 людей. Кілька тижнів холодного душу, наприкінці звичайного теплого. Результат гучний. Люди, які закінчували душ холодною водою, брали приблизно на 29% менше лікарняних. Звучить як перемога, правда? А тепер уважно. Хворіли вони не менше. Кількість застуд, тривалість, симптоми – те саме. Просто вони рідше через це не виходили на роботу. Тобто холодний душ не зробив їх здоровішими. Він зробив їх впертішими. Замість того, щоб чесно відлежатися вдома, наш загартований герой бере себе в руки і іде заражати весь Open Space. Дякуємо, справжні воїни. Це не імунітет, це характер. Різні речі. Жоден серйозний доказ не показав, що холодна вода зменшує саму захворюваність. Тож, якщо тобі обіцяли броню, броні не буде. Буде мотивація прийти на роботу з соплями. Окей, годі знущатися. Настав момент, коли холодна вода дивиться мені в очі і каже: «Ну, хоч щось». І я чесно відповідаю: «Так, оце працює». Коли ти занурюєшся в справді холодну воду, тіло влаштовує невеликий хімічний вибух. В одному відомому дослідженні рівень норадреналіну підскакував у рази, а дофамін – гормон, який відповідає за «О, а мені добре», приблизно на 2,5%. І тримається це не секунду, а пристойний час після. Ось звідки та сама історія. Я вийшов з-під душу. Я живий! Це не самонавіювання, це реальна біохімія. Холодна вода – це така собі природна кнопка «Увімкнути ранок без кофеїну». Але дивись, у чому фокус? Це бадьорість, а не здоров'я. Це стимуляція, а не лікування. Холодний душ не робить тебе здоровішим. Він робить тебе бадьорішим просто зараз. Це чесна, приємна, безкоштовна штука. Просто не треба вдягати на неї корону оздоровлення. Визнаю. Оце єдине, за що я холодний душ майже поважаю. А тепер мій улюблений поворот. Той, від якого качкам у залі має стати трохи незатишно. Класика жанру. Відпрацював залізо і одразу в крижану ванну. Бо відновлення, бо так роблять профі. Бо це круто виглядає в Reels. Проблема в тому, що дослідження кажуть протилежне.
Якщо ти лізеш у холод одразу після силового тренування, ти власними руками глушиш ріст м'язів. Логіка проста й трохи знущальна. М'язи ростуть тому, що ти їх пошкодив, а тіло у відповідь запустило запалення і ремонт із запасом. Це запалення не ворог, це будівельники. А холод приходить і каже будівельникам: розходимось, сьогодні вихідний. У підсумку той, хто після кожного тренування пірнає в лід заради відновлення, у довгій дистанції набирає менше м'язів і сили, ніж той, хто просто пішов додому. Уяви іронію. Людина знімає рілс про те, як вона росте, стоячи по шию в тому, що цей ріст пригальмовує. Нюанс для чесності. Якщо ти спортсмен і завтра в тебе другий старт, а не м'язи в пріоритеті, крижана ванна допоможе швидше відійти. Але для звичайного «хочу бути більшим» холод одразу після залізом – це постріл собі в ногу. Дорогий, модний постріл. Тут я на хвилину прибираю посмішку. Бо холодна вода – це не завжди мила пригода. Коли тіло різко занурюється в холод, спрацьовує рефлекс. Так званий холодовий шок. Різкий вдих, часте дихання, стрибок тиску і пульсу. Для здорового це просто неприємно. Акцент голосом. А для людини з проблемним серцем це може бути дуже поганий день. І окрема тема – модні дихальні техніки в дусі. Затримай подих і сиди в крижаній воді. У воді це небезпечна комбінація. Люди не притомніли і тонули не в кіно, а насправді. Тому, будь ласка, жодних затримок дихання під водою заради духовного просвітлення. А тепер запитання, яке я люблю найбільше. Кому все це вигідно? Навколо простого крана виросла ціла індустрія. Курси незламності, дихальні ретрити, спеціальні ванни, книжки про те, як холод змінить твоє життя, незламність за передоплатою. Бо якщо річ безкоштовна і проста, на ній важко заробити. А от якщо загорнути її в містику і продати як таємне знання – інша справа. Отже, зводимо. Без фанатизму і без ненависті. Схуднути на холодному душі – ні. Хіба що на печиво. Стати невразливим до застуди – ні. Максимум прийдеш хворим на роботу. Отримати заряд бадьорості і гарний настрій – так, оце правда. Наростити м'язи – не лізь у лід. Одразу після залізом. Здоров'ю серця з холодом обережно без геройства. Холодний душ – це не суперсила і не ліки. Це безкоштовна кнопка бадьорості і трохи характеру зранку. Хочеш – приймай, це нормально. Тільки роби це тому, що тобі так добре, а не тому, що чоловік із курсом сказав, що інакше ти слабак. Так каже наука. Решта – маркетинг. Пиши в коментарях, який міф розібрати наступним. 8 склянок води на день, сирі яйця на сніданок, детокс-соки, які чистять організм. Оберу найгучніший і рознесу його по фактах.